Експорт зерна, новий врожай та посівну озимує, а також про підтримку аграріїв далі говоритиму з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Отже, Росія атакує Одещину дронами камікадзе. Як це може вплинути на виконання земельної угоди? Чи не налякає це перевізників? Ну, бачите, це не перші атаки, які здійснює Росія після підписання Стамбульської угоди. Пам'ятаєте, після 22 липня, коли було підписано першу угоду, 23-го здійснилися атаки саме на порти. Але це не зупинило наш експорт, наш потенціал для того, щоб здійснювати експорт аграрної продукції в ті регіони, які сьогодні конче потребують української аграрної продукції. В принципі, можемо зазначити, що все йде в запланованому режимі, тобто йде в залізниця в сторону Одещини до великих портів Одеси, автомобілі рухаються, і статистика свідчить сама за себе. Станом на вчора, 26 вересня, вже 222 кораблі вийшли з українським збіжжям, порядка 4,9 мільйонів тонн. Тобто, фактично, ми говоримо про той потенціал, і я трошки поправлю, напевно, що ні, і в нас є перспектива вийти в найближчий час до довоєнного періоду експорту, тому що до війни ми експортували кожного місяця порядка 6 мільйонів тонн, а зараз за рахунок логістичних маршрутів, залізниця, дорога, річкові порти, і за рахунок портів Великої Одеси, я думаю, нам в вересні теж вдасться здійснити порядка 6 мільйонів тонн. Але тут є питання, наскільки ми зможемо переконати наших партнерів Організації Об'єднаних Націй і Туреччину, щоб Стамбульські угоди після 18 листопада, коли стікає термін 120 днів, були продовжені. Адже ми з вами чуємо заяви представників окупантів Росії, які кажуть, що все ж таки якось недовиконується ця угода. Але слід зазначити, що і Організація Об'єднаних Націй наполягає, що виконується, бідні країни отримують продукцію. Тому для нас дуже важливо у цей період часу ще до 18 листопада провести важливу дипломатичну таку роботу. І президент України, виступаючи на асамблеї Організації Об'єднаних Націй, вкотре наголосив, що Україна, яка взяла на себе зобов'язання, вона їх виконує. Світ має підтримати Україні в її прагненні експортувати. А наскільки у відсотковому, якщо розрізі дивитися, наскільки вже забезпечений світ нашим зерном? Це, звичайно, ще не ті об'єми, які ми здійснювали там довоєнний період часу в контексті кожного місяця. Але принаймні ми можемо констатувати, що вже за 7 місяців роботи ми вивезли порядка 12 мільйонів тонн. І значна частина – це ще перехідні залишки, які в нас залишились з минулого сезону. І ви дійсно правильно зазначили, що ось вже з кінця вересня, жовтий місяць активно починає вивозитись в новий врожай. І я думаю, якщо буде продовжено дії зернових коридорів, цей цикл ми можемо забезпечити протягом року. Тому експортний потенціал України в маркетинговому 22-23 році, враховуючи перехідні залишки і плани, які ми сподіваємося отримати з новим врожаєм, мають скласти порядка 50 мільйонів тонн. Нагадаю, на експортному ринку світу це порядка 12% по пшениці і близько 15% по кукурудзі, які ми здійснювали як держава кожного року. Що робиться, щоб ми не залежали тільки від цієї угоди в плані розширення можливостей наземного експорту, логістики наземної? Ну, власне, чергові наші перемовини з європейськими партнерами. Зараз міністр аграрної політики перебуває у Брюсселі, де, власне, зі своїми колегами імплементують і, скажімо так, ті домовленості, які були раніше щодо розширення логістичних можливостей через Європу, тому що ми повинні розуміти, що ми маємо сусіда, який неадекватний в своїх діях, і ми не можемо розраховувати весь час, що все буде спокійно в Чорному морі. Тому перспектива руху через європейські напрямки, через залізницю до Європи, автомобілями до Європи, річками, річковими кораблями до Європи, це якби для нас має стати таким апріорі затвердженим планом розвитку цих напрямків. І як механізм сьогодні стоїть велике завдання, звичайно, зменшувати кількість пробок, які стоять на кордоні. Я маю на увазі
увазі автомобільними шляхами. В цьому контексті вже жовтня місяця запрацює електронна черга, щоб унеможливити такі великі затори, які ви знали, бачили кілька тижнів тому, займали поінколи по 40 кілометрів. Таким чином ми стабілізуємо фактично умови, коли бізнес розуміє, в який час йому потрібно бути на тій чи іншій ділянці кордону для того, щоб здійснити перетин. Так само ми очікуємо і зворотньої дії з наших європейських партнерів, що вони теж швидше будуть приймати наші вантажі. Через війну Україна втратила частину своїх земель, я б навіть сказала, їх тимчасово вкрали у нас. А як це впливає на результати цьогорічного врожаю, наступного року, як це вплине? От кількість врожаю від земель, яка зменшилася. І тому що, наприклад, ми вже розуміємо, що деяким полям землі треба буде відпочити вже там наступного року. Чи не опинимося ми в ситуації, що нам доведеться голодувати? Ні, треба заспокоїти громадян України і чітко сказати, що Україна буде забезпечена продовольством. Статистика говорить сама за себе. Ми багато років є експортно орієнтованою країною по аграрній продукції. Ми в 3-4 рази, в залежності від сезон, вирощуємо більше від того, що ми споживаємо. І навіть цей період часу, коли йде війна, коли порядка 25% території України окуповані тимчасово, ми матимемо можливість зібрати порядка 65 мільйонів тонн зернових бобових олійних культур. При нормі споживання по всіх категоріях продуктового зернового кошика порядка там 20 мільйонів на рік для всієї України. Тобто, самі розумієте, ми в 3 рази більше виростемо навіть в цих умовах і зможемо здійснювати експорт. Що стосується тимчасово окупованих територій, звісно, це проблема. І сьогодні потрібно нам думати, як допомагати людям, які опинилися в цих скрутих умовах, і як варіант для того, щоб люди могли там працювати і виконувати поставлені завдання аграрні. Дуже важливо було в Верховній Раді прийняти законопроект 7646, який дає можливість здійснювати господарську діяльність на тимчасово окупованій території, де, власне, аграрна сфера підпадає під ці категорії роботи. Дуже важливо нам сьогодні розпочати активну роботу по розмінуванню уже з визволених територій на Харківщині, тому що довгий період часу, перебуваючи в окупації, де йшли активні бойові дії, дійсно велика частина полів сьогодні немає можливості виходити і сіятись. Тому дуже важливо, щоб на весняну посівну кампанію 23-го року їх підготувати. Ці всі умови, які ми маємо виконувати і дбати, і в контексті розмінування нам дуже важливо було б сьогодні залучати іноземних експертів, іноземні компанії, залучати фінансування для підтримання фінансово цих саперів, які будуть працювати. Тому що насправді роботи дуже багато і її потрібно робити. Ви знаєте, впродовж, от ви згадали фермерів, які працюють, продовжують працювати на окупованих тимчасово територіях. А шана їм, по-перше, тому що вони ж зберігають робочі місця для таких самих українців, які опинилися заручниками російських військ. Але що вам відомо про те, що, наприклад, українські банки погасили терміново, знаєте, на власний розсуд, знявши кредити, знявши з рахунків таких фермерів гроші, і просто закрили ці рахунки? Маєте на увазі, закрили рахунки фермерів з тимчасово окупованих територій? Так. Нам ця інформація невідома. Я знаю, що були побоювання щодо того, що ряд банків, які видавали кредити в рамках програми 5-7-9, нібито говорили про те, що вони будуть виходити з цієї програми підтримки. І це викликало певне занепокоєння в людей, які дійсно мають бізнес на тимчасово окупованих територіях, тому що для них буде важко перекредитуватися. Але після наради в Міністерстві аграрної політики стало відомо, що ніхто із тих банків, які беруть участь в цій програмі, виходити не збирається. І люди матимуть можливість і перспективу надалі працювати з цими коштами і виплачувати потім по можливості свої кредити. Адже сьогодні стоїть питання для тимчасово окупованих територій продовжити можливість канікул по виплату кредитів. І, власне, це вже зроблено. І, фактично, ті, хто брали пільгові кредити весною, мають можливість ще пільгового часу до лютого 2023 року. І це є досить такий хороший показник, враховуючи час і умови, в яких ми перебуваємо. А це час і умови – це війна. І, звичайно, в цих умовах нам потрібно думати, як пришвидшити, скажімо так,
відбій окупанта з цих територій для того, щоб там уже встановилася українська влада і люди розуміли, що вони дійсно знаходяться під опікою і захистом своєї держави. Точно, не треба робити так, щоб вони думали, що їх кинули, але от з Херсонщини в мене є така інформація, що з людьми так банк... Я з свого боку також уточнюю, дякую за вашу, за ваш меседж, ми обов'язково його також провіримо. Дякую. І коротко ще, скажіть, будь ласка, на які гранти можуть фермери претендувати? Ну, на сьогоднішній день в рамках розуміючи війни ми не будемо мати державної підтримки, формуючи бюджет на 23-й рік, але ви правильно сказали, будуть діяти гранти, і власне ці гранти будуть спрямовані на підтримку розвитку тепличних господарств, господарств, які будуть займатися садівництвом. Грантова програма передбачає порядка 1 мільярда гривень на 23-й рік. Розпорядником цих коштів буде Міністерство економіки. Сьогодні, власне, можна ознайомитися через систему «Дії» з програмою, на як подати документи, що потрібно оформити, як підготуватися, які звіти потрібно буде подавати. І, власне, в 23-му році можна буде розраховувати, якщо ви хочете працювати в цих програмах. Окрім грантових програм, наголошую, будуть діяти кредитування, власне, те, що я вже озвучив, 5-7-9. І ті кошти, які будуть виділятися на цю систему кредитування, в тому числі зможуть скористуватися і сільгосптоваровники. І ще дуже важливий момент, на сьогодні в Верховній Раді зареєстрований ще один законопроект, який дає можливість певного пільгового погашення кредитів для ризикових підприємств. Війна, ми розуміємо, що не у всіх можуть бути умови, коли вони можуть вчасно сплатити тіло кредиту, не говорячи вже про відсотки. Тому, власне, цей законопроект буде покликаний на те, щоб вчасно допомогти з погашенням тіло кредиту, тому він зараз на розгляді в Верховній Раді, ми на нього очікуємо. Я дякую вам за відповідь, за вашу роботу, за те, що підтримуєте і захищаєте інтереси аграріїв, і що розпочали цей день з нами. Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.